Вони до останнього вірили, що донька чутиме, батьки маленької Божени з вадами слуху. На жаль, недуга передалася і дитині. Покращити її стан можуть сучасні апарати. Чи є в дівчинки шанс їх отримати? Дивіться. Вони не приховують почуттів навіть на велелюдній вулиці, адже сильно люблять свою дочку. Тільки сказати про це їй не можуть. Батьки Божени мають інвалідність зі слуху, нічого не чують і не говорять. Часто беруть із собою на прогулянку бабусю. Вона допомагає спілкуватися з іншими людьми. Я так говорю по губам, син мене немножко розуміє. Однорічна Божена також страждає від вродженої туговухості. Бабуся першою взялася рятувати слух онуки. Хочу, щоб слышала пення птиць. Хочу, щоб слышала звуки. Слух можуть повернути лише сучасні апарати. Батьки заробляють небагато. Апарати, звісно, дорогі, але нам ми не тягнемо на таку суму. У нас таких грошей нету. Здавалося, що врятувати дитину від глухоти не вдасться, але знайомі підказали звернутися до благодійників. Обратитися в фонд Рената Ахметова. Ми б без нього ми б нічого не вирішили. В Краматорському центрі слуху на Божену вже чекав сучасний апарат. Пристрій оплатив фонд Рената Ахметова. З фондом Рената Ахметова ми вже працюємо доволі продовжительне час. Батьки не всі можуть дозволити собі приобрести ці апарати. Останні обстеження перед слухопротезуванням. Пристрій налаштовують спеціально під пацієнтку. Не повинно бути посторонніх звуків проходити, звук направлений на вушка. Ласки розкрила, значить, да, реакція є. Хорошо. Розмаїття звуків одразу приваблює дівчинку. На звичні речі вона реагує по-новому. Адресну допомогу людям з вадами слуху фонд Ріната Ахметова надає вже 12 років. У рамках проєкту «Тепер я чую» слухові апарати отримало 137 людей. Фонд Ріната Ахметова робить велике справу не тільки для Божени, для інших діток. Оказує таку допомогу. Спасибо большое, особливо Ренату Ахметову. Тепер Божені слід багато чого навчитися. Потрібні заняття з урдологом. Першим условием, звісно, мама. Щоб говорила мама. Все будемо пробувати, починати, вчити. Бабуся вірить, що вони впораються і вже скоро внучка зможе говорити. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас».